Військово-облікові документи тепер можна згенерувати в додатку «Дія». Про це повідомили у Міністерстві цифрової трансформації. Скористатися послугою можуть призовники, військовозобов'язані та резервісти. Документ має таку ж юридичну силу, як і паперовий, тож його можна використовувати в будь-яких життєвих обставинах – від працевлаштування до проходження перевірки на блокпості. Валерія Ткач, заступниця директора департаменту розвитку електронних послуг Міністерства цифрової трансформації, з нами зараз на прямому зв'язку. Пані Валерія, я вас вітаю. Доброго дня. Пані Валерія, послуга «Е-бронювання» доступна підприємствам критичної інфраструктури, а також тим підприємствам та організаціям, які, за вашими словами, забезпечують потребу або надають послуги чи поставляють товари для Збройних сил України. Скажіть, будь ласка, чи існує чіткий перелік таких підприємств і компаній? Так, він існує. Це регламентовано постановою 76, в якому визначено чіткий перелік підприємств, які мають право на бронювання. Також є перелік, який передбачає встановлення лімітів. Тобто, загалом, загальне правило для критично важливих підприємств – це 50%. В рамках якого вони можуть бронювати. Але також в постанові вказано перелік підприємств, які можуть претендувати на ліміт 100%. Це стосується підприємства аеронавтичного комплексу, підприємства ОПК, ті підприємства, які здійснюють будівництво фортифікацій, аварійні бригади, які, наприклад, здійснюють ремонт телекомунікацій в тих областях, на яких ведуться бої, або такі прифронтові області. Тобто цей перелік є, він вичерпний, ще раз наголошую, це постанова 76, і можна з ними ознайомитись. За вашими словами, близько 20% заяв через Е-бронювання завершуються відмовою. Що стає основною причиною для відмов? В першу чергу, у нас є три критерії, з якими ми перевіряємо на можливість бронювання. Перший критерій – це те, що підприємство дійсно має статус критично важливого підприємства. А другий критерій – це по співробітнику, що він перебуває в трудових відносинах з цим підприємством. І третій критерій – що співробітник – є в реєстрі військовозобов'язаних. Якщо один із критеріїв не проходить, тоді відбувається відмова, про що повідомляється керівник в електронному кабінеті на порталі «Дія». Найчастіше відмови також, можна сказати, і позитивні відмови, тому що буває таке, що керівник підприємства подає на бронювання вже заброньовану особу, і такій особі також буде відмовлено в бронюванні, оскільки вона вже має наявне бронювання. А загалом по відмовам, якщо особа не перебуває в трудових відносинах з підприємством, або вона не відсутні відомості в реєстрі військовозобов'язаних. Це основні такі причини відмов. А якщо у працівника закінчується бронь, наприклад, через тиждень, все одно треба чекати, от коли вона закінчиться, і тоді бронювати. Чи можна вже заздалегідь це робити? Заздалегідь – ні. Тобто, як тільки закінчується бронь, наприклад, у вас бронь до 2 серпня 2024 року, ви можете прямо 3 серпня в 00:01 зайти на портал «Дія» і його забронювати. Заздалегідь не передбачена така можливість. Скажіть, будь ласка, як керівник підприємства може вносити зміни у реєстр заброньованих працівників у разі певних змін, якщо працівник звільняється або, можливо, сам йде на фронт добровольцем? Сам реєстр заброньованих такого не існує. Єдине, що відбувається, коли змінюється, наприклад, штат, або люди звільняються, або нові люди приходять в компанію, керівнику підприємства, або там кадровій службі на підприємстві, необхідно подати повідомлення в пенсійний фонд про зміни в трудових відносинах і там зазначити тих осіб, які були або новопризначені, або звільнені.
За рахунок інформаційної взаємодії між реєстрами Пенсійного фонду та Міноборони здійснюється обмін інформацією про цих осіб. І якщо особа була заброньована і звільнилася, то таке бронювання буде автоматично анульовано. А якщо це новий співробітник, то керівник підприємства зможе потім подати заяву на бронювання, і така особа вже буде відображена в списку на бронювання за цим підприємством. І ще хочу спитати у вас про одну новацію щодо додатку «Дія». «Укрзалізниця» повідомляє, що від 1 серпня квитки на низку міжнародних рейсів можна буде придбати тільки через «Дія-підпис». Таких рейсів, наприклад, як Київ, Хельм, Київ, Перемишль та інші. Як це працюватиме? І чи вам відомо, з якої причини взагалі «Укрзалізниця» запроваджує таку новацію? Дія-підпис – це якраз те рішення, яке може подолати аномальну активність перекупників. Тому що ці квитки зараз, на жаль, через перекупників громадяни не можуть придбати. Тобто, коли відкриваються продажі, протягом там декількох годин може квитків вже не бути, і потім перекупи цим користуються і перепродають ці квитки. Тож, якраз через верифікацію через дієпідпис дозволить уникнути цього, і ті громадяни, яким дійсно потрібні ці квитки, зможуть їх легко придбати і не бути залежними від перекупників та шахраїв. Дякую вам дуже, пані Валерія, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Нагадаю, це була Валерія Ткач, заступниця директора департаменту розвитку електронних послуг Міністерства цифрової трансформації.